Система, яку охрестили «Гроші ходять за пацієнтом», запрацює з квітня 2018-го. Принаймні, так запланували українські чиновники. Тобто зарплатня лікаря первинної ланки допомоги, сімейних лікарів, дільничних терапевтів, педіатрів залежатиме від кількості пацієнтів у кожного з них, а не від фіксованої ставки. Однак в одного лікаря не може бути більше, ніж 2000 пацієнтів. Розрахунок такий зробили, що якщо буде менше, значить низька буде і заробітна плата, і не буде змоги отримувати персонал, який буде в певній амбулаторії на гідному рівні. Якщо буде більше, тоді, ну, так кажуть, що не буде ефективності. Буде дуже велика нагрузка на лікаря і не буде ефективності його роботи з пацієнтом. Працюватиме поки все у тестовому режимі, фінансуватиметься оплата праці сімейників, як і раніше, з державного бюджету за рахунок медичної субвенції. Так кажуть на місцях. Зміни ж будуть явними тільки всередині року. Після того, як створиться Національна служба здоров'я, буде йти фінансування двояко. Може йти і з державного бюджету, і там, де буде створене комунальне підприємство, буде йти також, але вже будуть враховуватися так звані капітаційні ставки. За дітей і за пацієнтів старше 60 років лікар буде отримувати майже вдвічі більше, як за, ну, скажімо так, за працездатне населення. Буде, наприклад, одиниця, а от за дітей і за таких 2,5. Тобто коефіцієнт, то перемножуєте там, ну, я образно кажу, 10 гривень, а буде мати 25 там. Тож система працюватиме так. Кожен пацієнт або його батьки сам обирає лікаря, до якого хоче ходити на прийом. Разом із лікарем пацієнт укладає безстроковий договір про обслуговування. До слова, за потреби його можна легко перепідписати з іншим спеціалістом. Лікар також має право відмовити пацієнту, але лише у тому випадку, якщо у нього вже укладено 2000 угод. І електронний буде варіант, і паперовий варіант договору. Заключається договір. Договір буде вноситися як в базу електронно, так буде і в паперових носіях зберігатися в лікаря. Підписується договір і починає діяти угода. Люди вже можуть звертатися до своїх сімейних лікарів. Щоб людям було легше, ми плануємо у засобах масової інформації району надати інформацію про лікарів, ну, доступну згідно законодавства інформацію про лікарів, тобто біографічні дані, його, там, скажімо, фахові дані. Чи вже обрали хустяни собі лікаря та чи уклали з ним договір? Ми запитували у місцевих. Я знаю, що треба складати договір, але я не можу поділитися ні з лікарем, ні за цю процедуру. Ні, ще не заключали. Ніякий договір. Ну, не знаємо, ще не інтересувалися або і не хочемо заключати. Знаю, що кожен громадянин може мати свого лікаря і звернутися до нього за допомогою. Ще не цікавилася. Поки що ні. Поки що ні, бо я недавно кажу з Ужгорода з операції. Так що думаю, кого, ну, чесно кажучи, навіть і не знаю. Після укладання договору між пацієнтом та лікарем держава в повному розмірі оплачуватиме прийоми і базовий пакет аналізів безпосередньо ті лікарні, де лікується людина. Виходить, ніби кожен окремий пацієнт сплачує за свій прийом, тільки кошти надає держава. Власне, медичні послуги розподіляються на два пакети. Червоний – це послуги, які оплачуватиме сам пацієнт. Наприклад, неекстрена стоматологія, звернення до лікаря, без направлення, естетична медицина. Зелений – послуги, які 100% оплачуватиме держава. Невідкладна, первинна, паліативна допомога. Окрім того, уряд розширює програму «Доступні ліки». Отож, медична реформа в дії. Однак процес впровадження тільки стартує, і він доволі тривалий.